Довгоочікуваного візиту Святого Миколая дочекалися й дошкільнята Голов'ятинського дитячого садочку. На запрошення сільського голови Олега Руденка до святкового дійства долучилися голова районної ради Володимир Грушев та директор ТОВ Голов'ятинська Володимир Кузьменко. Малеча залюбки представила гостям усі свої таланти, лунали пісні, розповідали святкові вірші. Я був цілий рік гарним, п'яним. Святе Отче Миколай, нашу хату не минай, подаруй нам втіху, величезну торбу сміху. У святковій виставі навіть був присутній чорт Антипко, якого малюки усім гуртом переконали стати слухняним та добрим. Отримавши від гостей солодкі подарунки, дітлахи, не вагаючись, почали ділитися цукерками з присутніми. На святі панувала атмосфера доброчинності, адже саме цьому навчав святий Миколай. Гості завітали в Голов'ятинську школу. Приємно відвідати заклад, де шанують традиції та дбають, щоб учні навчалися у належних умовах. Так цьогоріч тут відремонтовано спортивний зал, замінено вікна на енергозберігаючі. Тож директор разом з гостями вже обговорили можливість у майбутньому провести тут для дітей спортивні змагання. Гостям у закладі завжди раді. Ті, хто нам допомагає, ми їм дуже завдячуємо. І навіть і не тільки допомагають, а взагалі, хто до нас приходить у школу, от ми ще раз такий прекрасний день дякуємо вам за те. І хай береже вас Святий Миколай і Господь Бог оберігає вас усіх. Користуючись нагодою, голова районної ради перевірив, як на ділі функціонує новий твердопаливний котел. Директорка твердить, заміна відбулась лише нещодавно, але вже відчувається, що у школі тепло і затишно. Так як малята з району навчаються не лише у селах Смілянщини, солодкі подарунки від голови районної ради отримали вихованці Смілянської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернат. Бажаю всім вам, щоб ви мали добрі наміри, щоб завжди були хорошими людьми, порядними, чесними, тому що Святий Миколай приходить до тих, хто робить добро, хто чесний, хто любить своїх рідних, хто любить свою країну, свою домівку. У театралізованій виставі були задіяні майже всі учні закладу. Від маленьких янголят до вже дорослих солістів-старшокласників. Розповідали школярі про свої перемоги. Так на всеукраїнському фестивалі до Дня Святого Миколая, що проходив у Чигирині, шкільний гурт «Дзвонарики» отримали диплом переможців та грошову премію. А напередодні свята у Черкаському обласному центрі обдарованої дитини стали призерами учениці Анна Мамчись та Ірина Линник. Нашим діткам, які мають особливі освітні потреби, стільки радощів приносять люди небайдужі, що, ви знаєте, здається, немає кінця краю. Вчора нас вітали із автолюбителі, і байкери приїздили, а сьогодні у нас шановані гості, наші шефи лісгосп і Володимир Володимирович Грушев. Ми його запросили, тому що він став нашим другом. З того часу, як ми боролися, як кажуть, за виживання, він нас підтримував. Завжди ми до нього приходили, як до близької людини, до друга. Діти, що виховуються у цій школі, радіють подарункам, як ніхто, адже вміють цінувати будь-яку увагу. Сьогодні в нас відбудеться вечором у 19 годин святкова вечеря. Ми хочемо її провести в такому незвичайному стилі, як завжди, з свічками, з ялиночкою. І дітей пригостимо цими солодощами. Дітки, як завжди, дуже раді таким подарункам, тому що вдома не завжди їм... Батьки можуть придбати солодощі. Свято Миколая зберігає свою цінність завдяки небайдужості, турботі та любові людей, які за покликом серця і нині виконують його благодійну місію.